Доброго вечора усім глядачам громадського Волиню, студії журналістка Марія Доманська. Ви дивитеся телепередачу «Під градом змін». Щочетверга традиційно о 18:30 ми виходимо у прямий ефір і говоримо на важливі актуальні теми Волинської області. Сьогодні будемо говорити про гендерну квоту, яка передбачена законом України про місцеві вибори. Так трапилося, що на Волині було кілька судових справ з приводу гендерних квот, адже обласна виборча комісія не зареєструвала кілька політичних партій через те, що вони не дотрималися от цієї невеличкої такої норми закону. І поза тим, вони ці політичні партії виграли ці суди і в результаті були зареєстровані. І чому ж так ігнорується ця гендерна квота? Чому жінки все ж таки в політиці є таким не дуже суттєвим питанням? Ми вирішили пошукати відповіді на ці запитання з Оксаною Ярош, головою громадської організації «Гендерний центр». Добрий вечір, пані Оксано. Власне, деталізую більше для наших глядачів. Політична партія, аграрна партія України, «Наш край», так, ви знаєте, були такі дві найгучніших теми, ну і громадянська позиція згодом, обласна виборча комісія не зареєструвала їх, потім вони все ж таки судилися в адмінсуді. Поза тим, що обласна комісія там подала в апеляцію, все ж таки партії зареєстрували. І цікавить ваша думка з приводу того, чи взагалі треба було ставити цю гендерну квоту 30% для жінок, чи взагалі не треба було, як в середовищі от людей, таких як ви, та, які от питання гендеру так під мікроскопом розглядають, взагалі дивилися на от ці пункти закону? Ну, дійсно, ця гендерна квота дуже багато шуму наробила. Бо, власне, і партії не були готові до того, що треба було серед кандидатів пошукати жінок. Це для них був сюрприз. Так само, як другий сюрприз – місцеві вибори 2015. Це так, третій новий закон. І оце все разом виявило багато проблем. Тобто це такий як зріз, оця гендерна квота, наскільки в нас партії – це такий політичний інститут, чи це просто такий або короткотерміновий проєкт, або просто кілька людей, яким просто подобається називатися політичною партією. От, власне, ці гендерні квоти, одразу наголошу, що гендерна квота – це не 30% жінок, а це не менше 30% однієї статі. Це для того, щоб був баланс. Бо природнім шляхом у нас не виходить так, щоб дійсно були ради збалансовані за статевою ознакою. І така гендерна нерівність у органах влади всіх рівнів, за винятком селищних і сільських рад. Тобто там у нас майже паритет. Але вже на рівні міських, районних, обласних і Верховної Ради це постійно малий відсоток. Тобто в сільрадах 50 на 50, так, а от вже в таких більш значних органах місцевого самоврядування, чому чоловіки? Так. А ваша думка, чому так трапляється? На сільському і селищному рівні, де громада знає один одного, де важче маніпулювати, ніж на обласному рівні, так, чи міському, і де ти бачиш, хто господар, хто дійсно ставиться ретельно до своїх обов'язків, хто там, умовно, потенційно може так приймати рішення, які будуть на користь громади, чи будуть на користь своєї сім'ї. І тому там видимі більш і жінки, і чоловіки, і це спричиняє того, що от соціальний ліфт працює для жінок на такому рівні, дуже важливому, але це сільські і селищні ради, і голови сільських селищних рад. Така картинка в нас традиційна. А от там, де вже включаються партії щодо висування кандидатів, особливо з цим новим законом, де треба більше ресурсу, де треба витрачати на рекламу, де треба оцю, так, білбордові війни в нас постійно ведуться. А це дуже коштовно. Знаю, що ще одна політична партія, не буду вже називати, там, щоб не думали, що це агітація, просто коли реєструвалася, прийшли, принесли список, розуміють, що не дотримано гендерної квоти, і просто забрали чоловіків, членів партії,
щоб була гендерна квота. В принципі, це говорить, мені здається, про те, що певне число відсоток цих кандидатів або партій політичних хочуть дотримуватися навіть цієї норми, хоч вона є дискусійною. А як ви думаєте, що після все ж таки внесення цієї норми, хоч зараз ми пояснимо, чому дискусійна, чи збільшиться кількість жінок у місцевій політиці по всій нашій країні? Ці квоти – це, направду, тільки доступ до партійних списків. Тому що це рівень міських, районного, обласного рівня, там, де в нас оця система пропорційна, то це тільки там варто дотримуватися згідно статті 4 гендерного квотування. Тобто це тільки цей рівень. Це питання доступу до списків. Тобто при формуванні і реєстрації партійного списку має бути оце не менше 30% однієї статі. Але це питання доступу. А потім вже справа за виборцями, наскільки вони готові бачити серед своїх представників, представниць теж. Тобто тут же ж виборці будуть голосувати і нададуть перевагу партії, так, а значить і лідеру партії, а значить і кандидату. І тому 30% точно не буде, так як в списках, але сподіваюся, що це трішки збільшить представництво, ніж було досі. У нас є невеличкий мотиваційний відеоролик про гендерну квоту. Пропонуємо зараз його переглянути. Ага, цікаво. Якщо подивитись на ієрархічну драбину в державних органах, помітимо, що чим вище піднімаємося, тим більше ключових позицій займають чоловіки. У той час, як чоловіки мають суспільне схвалення, сімейну підтримку, часові ресурси та довіру, щоб просуватися кар'єрними сходами, жінки залишаються осторонь процесів управління. У нас є можливість змінити це. Закон про місцеві вибори визначає, що кількість жінок або чоловіків у партійному виборчому списку не може бути меншою, ніж 30%. Ми знову в ефірі, вертаючи під градом змін. От, власне, цей ролик, який ми щойно продемонстрували, показує, що жінки там пробиваються через натовп чоловіків. Ви говорите про доступ до списків. Чи може бути причиною недоступу жінки в політику велика кількість чоловіків? А можливо, якась цілеспрямована політика невпускання їх у політику? Політика і кар'єра – це досі таке бар'єрне середовище для жінок. І, власне, через стереотипи, тому що те, що публічне і суспільне – це більше чоловіче, а те, що домівка і там хатні справи – це більше жіноче. Але ми бачимо, що ролі в сучасному суспільстві абсолютно змінюються. Тобто гарний колектив вважається менш конфліктний, коли там присутні обидві статі, тому що це інша манера спілкування. Тобто чоловіки якось випрямляють спину і менше собі дозволяють вульгарностей, наприклад, коли є жінки. І жінки хочуть виглядати краще. Тобто це менш конфліктне середовище, це інший досвід, тому що якщо приймаються дуже важливі питання, які стосуються там захисту материнства, дитинства, батьківства, сім'ї, соціального захисту, то там повинно бути обидві статі. От коли ми, наприклад, обговорюємо питання, молоді треба там, чи досвідченим старшим людям треба йти, це не таке дискусійне. А от жінки, це в нас така дискусія. Так? Угу. Тобто це, і причому я би хотіла ще нагадати нашим партійним лідерам, що в законі про політичні партії, це стаття 10 пункт 8, там теж є 30% представництво жінок партії, яка йде в виборчому списку. І це вже діяло в 2014 році. Але партії навіть не знали про це. І роз'яснення ЦВК було таким чином, що це треба було узгодити в виборчому законі, щоб не реєстрували. Зараз ми маємо таке, так, що є стаття 4, де є це, але знову ж таки декларація. Так, ми повертаємося до того, з чого почали. Чому одна норма закону декларативна, а друга обов'язкова? Я такий підхід вважаю, що кожна норма закону обов'язкова до виконання, а не вільне трактування, чи вона добра, чи ні. Тобто або ми виконуємо всі норми, або жодну. Чому саме ця норма виявилася роз'ясненням ЦВК, що ви собі там як хочете територіальні виборчі комісії, так і вирішуйте.
І так само партійні лідери сприймали. Вони казали, ну це таке, дрібнички. Тобто це не така важлива, принцип рівності та формування списку не є важливим для нашої партії. Ну і незвертання уваги потім породило багато. Навіть от таких хороші партії, хотілося б, щоб вони були представлені в органах влади, вони ну, самі ж і постраждали. Ну, в результаті ніби виявилося все добре саме на стороні політичних партій, ну, але це теж таке. Я думаю, що це буде поступ надалі. Ну, власне, була постанова ЦВК, та, яка роз'яснювала от цю статтю 4 і говорила про те, що це рекомендація, неважливо, було дві судових справи важливі, та, коли представники партії «Самопоміч» судилися з приводу цієї постанови і представники партії «Сили людей». І, власне, було два абсолютно різних рішення суду, що в «Самопомочі» сказали, що треба враховувати «Сили людей», треба не враховувати. Як ви взагалі ставитесь до цієї постанови ЦВК? Це, ну, ця постанова виникла через те, що не допрацювали парламентарі. Чи, можливо, це спеціально була маніпуляція в такий спосіб, тобто, щоб політичні партії, наприклад, говорили, ось, у нас є там 30% жінок, клас, у нас, ну, тобто, якийсь такий спеціально пункт в законі, щоб дати поле для політичних партій там піаритися більше. Ну, якщо партія дбає про свій розвиток і про перспективу, то і вона ну, є цивілізованою, значить, вона має показувати, і що всеукраїнські політичні партії, а в нас тільки всеукраїнського рівня, мають включати жінок і чоловіків. Це раз. Так? Тобто, ну що це за одностатеві партії, в нас вже ж дві статі в суспільстві. Далі. Якщо ну, ЦВК тут вирішило відсторонитися, тобто зовсім всі, щоб списи летіли зараз на ЦВК, ні, тому що все-таки це відповідальність законотворців, які прийняли такий закон дуже швидко з голосу цю гендерну квоту, бо ну, в останній версії тільки так її вписали, а тоді далі як же ж виконувати і чи виконувати взагалі, ну, тоді дискусія. Так? Тобто це, я тут хочу уточнити в тому сенсі, що ну, ЦВК поступило так, на відкуп територіальних виборчих комісій. От територіальна виборча комісія, яка реєструє партії, це вже, ну ніби, ми тут ні до чого, а давайте все переключимо на ТВК. Тобто це поле для певної корупції? Ну, я може бути таке? Ну, не те, що корупція, просто для якоїсь маніпуляції, бо там от була така норма. Постанова ЦВК, останній день реєстрації списків, ті, хто встигли до постанови і роз'яснення, вони були зареєстрували. Потім після суду і апеляції самопомочі, так, коли був позивач, тут вже сказали, що все не реєструємо. Ну, і тобто це така, ну, я не знаю, як це гарненько назвати таким словом, але це виявило от всю таку недолугість нашого законотворення і нормативно-правової бази, коли по одному тому самому питанню приймаються різні рішення, різні роз'яснення, і норми закону не обов'язково виявляються. А скажіть, будь ласка, а ви моніторили списки наших волинських політичних партій? Ми тільки це почали, тобто я вже ознайомилася, що з 23 до обласної ради 14 не виконало цю квоту, але всі зареєстровані, так, 23. Ми тільки починаємо наш моніторинг гендерний, ми постійні кожні вибори це робимо, це буде на всеукраїнському рівні. І тоді зможемо повністю зріз показати, що відбувалося, які кандидати, потім результати. І чи був ефект взагалі? Так, так. І що було, що виявилося в результаті? А зараз, тут, може, якісь проміжні результати, що можете сказати? Збільшилося трішки жінок в списках? Ні, ну в списках можна сказати, що, звісно, якби без цієї квоти, там точно би було набагато менше. І партії, які ніколи не були чутливі до цього питання, а коли вони зараз опозиційні, вони точно виконали, бо знали, що їх не зареєструють. Інші, що так себе почувалися більш вільно, так і не думали, що хоч може бути там при реєстрації, але не гендерна квота. Це взагалі якісь 69-те питання вони думали. Ось. Але це, що зараз ну, реально політичні партії шукали громадських діячок, шукали волонтерок,
порозбирали хороших, ну, перспективних депутатів. Я вважаю, що дівчата-волонтери і громадські діячки, які йдуть в місцеву владу, це така сама громадська діяльність, безкоштовна, безоплачувана. Тобто це буде надбання для громади, якщо їх виберуть. Скажіть, а чому от чоловіки йдуть всі в політику, а жінки, ну, щось вони дуже так пасивно до цього ставляться, і так само і в волинській політиці, подивимося, Луцька міська рада, там буквально на пальцях можна порахувати жінок, Волинська обласна рада ще менше, мені здається, і що їм заважає туди йти, чому вони не такі вмотивовані, як чоловіки? Ну, така громадська думка до жінок, вона надто значно вимогливіша, ніж до чоловіків. Тобто до чоловіків їм можна мати якісь недоліки. Жінок помічають тільки тоді, коли вже не можна помічати, і вона вже майже там відмінниця, тоді її вже включають, от подивіться зразок. А чоловікам, ну, ніби більше там прощають, якщо якісь недоліки, але люблять за потенціал. Ну, такий є варіант. І громадська думка от з цього приводу чутлива, так, бо ж виборці, вони ґрунтуються на своїй власній думці щодо того чи іншого кандидата чи кандидатки. І вона суперечлива, тобто ми ще не напрацювали якусь таку, ну, хоча б 30% думку щодо позитиву сприйняття жінок у політиці, що політика – це справа всіх людей, це людська діяльність, і від її якості залежить наше життя. І вона, ця думка дуже така різнобічна, бо з одного боку виходить, що до жінок, ну, кажуть, от вона має бути цілеспрямована, вимоглива, вперта, принципова, це справжній політик, але це ж не зовсім жіночі риси. З другого боку, вона повинна бути там така жіночна, домашня, ну, там, та, опікуватися дітьми. І от такий баланс. Є жінки, які обирають собі чоловічу модель поведінки, і вони часом навіть перебирають в цій жорсткості, тобто показати такий чоловічий тип політика. А я вважаю, що тут має бути сприйняття жінок різних і різних чоловіків. Тобто політика – це, ну, це різні люди, це різний досвід. Головне, щоб вони розуміли, які функції депутата, для чого туди йти, як писати програми місцевого розвитку, які функції взагалі місцевого самоврядування, що робити з бюджетом. Ну, тобто це ж складні питання, яких треба розбиратися. Хороша людина не завжди професія, а депутат – це точно не професія, це громадський, той самий волонтерський обов'язок. Так що тут, ну, тут важливо ретельно підходити до цього питання, тобто що я хочу змінити в своїй громаді. Ви представляєте громадську організацію «Гендерний центр», яка, власне, ці питання вивчає, досліджує і щось лобіює. Чи є вже якісь думки, що робити з цією гендерною квотою в законодавстві? Чи будете збирати якісь там звернення, лобіювати власний законопроект щодо утвердження вже цієї норми, вже і щоб і під нею була якась відповідальність? Що робитимуть такі організації? Ну, я таку позитивну новину чула, що буде виборчий кодекс на кінець-то, можливо, колись нас прийнятий. Виборчий кодекс нам дуже необхідний. От від того, що в нас розхристане законодавство, одна норма суперечить іншому. Нечітко відповідальність там, чи санкції за невиконання. І один закон про вибори, там, наприклад, вибори, чи про комісії, чи про ЦВК, чи про народних депутатів, чи про місцеві вибори, вони всі не узгоджені. Є такі норми, як дірки. І от в цих дірках якраз і змушує шукати, і можна шукати невиконання. А от коли це буде виборчий кодекс, коли це буде уніфіковано це законодавство, тоді вже все, однозначно трактування закону і все. Ти або виконуєш, або не виконуєш. От, власне, от в цьому бачу перспективу. І в тому числі гендерна квота. Тобто вже давно розроблений цей проєкт виборчого кодексу. Сподіваюся, ну, це дуже на часі його прийняти. У нас є коментар координатора з виборчих програм Людмили Хомич, координатор опору у Волинській області. Вона пояснює, чому цю гендерну квоту, власне, її не дотрималися, але як можна було насправді партії не зареєструвати і як причепитись до іншої статті. Дивимося. Ясно.
Справа в тому, що 30% представництво жінок, тобто яке визначено в статті 4 закону про місцеві вибори, де написано, що у списках партій мають бути не менше 30% осіб однієї статі, протилежної статі. Однак, де в статті 46, яка передбачає підстави відмови для реєстрації кандидатів, серед цих підстав для відмови якраз і не є недотримання цієї 30% представництва жінок. Хоча при розгляді справ, зокрема і Київським адміністративним судом, якщо доводити, що тут порушений порядок висування кандидатів, тобто, коли здійснювалися висування кандидатів, не було дотримання у списку 30%, ну, але це надзвичайно складно, і, як бачимо, фактично усі судові спори, зокрема, у Волинській області, хоча в інших областях навпаки судилися ті партії, які дотримувалися гендерної квоти, подавали відповідно на тих, хто не дотримувався у суди. Нас навпаки були позови через відмову в реєстрації. Тобто через отаку невизначеність у законі, не до кінця прописаність норм, маємо саме такі випадки. Це онлайн-телепередача «Під градом змін». Ми у прямому ефірі. У студії журналістка Марія Доманська. У нас у гостях Оксана Ярош, голова громадської організації «Гендерний центр». Говоримо про гендерні квоти у законі про місцеві вибори. Нагадаємо, що телепередача виходить завдяки фінансовій підтримці Міжнародного фонду відродження. Також ви зможете задавати свої запитання у онлайн-режимі під публікацією ефіру. Залишайте свої коментарі. І все, що вас цікавить, ми обов'язково це все зачитаємо у прямому ефірі. В цьому блоці, який присвячуємо гендерній квоті, в нас залишається буквально 5-7 хвилин. Тому, пані Оксано, таке питання від глядачки Ірини Кунець. Є в нас питання, чи зустрічалися ви з випадками категоричного несприйняття жінок як політика? Ну, так це ж поширене, тобто це таке німецьке формулювання 3К. Так, щоб жінка – це кота, кухня, діти, церква, і цим вона має обмежитися. Але на сьогодні, в 3-му тисячолітті, це, я не думаю, що конструктивно. Кожна сім'я вибирає собі модель, яку роль там соціально і політично виконує жінка, яку чоловік. Якщо їм так разом добре, прекрасно. Тобто тут абсолютно нічого не треба змінювати. Але не використовувати потенціал жінок, які, наприклад, складають більшість серед тих, хто мають освіту, більшість серед тих, хто виборці. 65% жінок виборців. Так? Я зустрічала таку в NDI-дослідженні, оприлюднювали цифру. Тобто це жіночий електорат, тобто це жіночі потреби. І як гарно можна це все... не те, що використовувати, це не гарне слово, в хорошому сенсі. Тобто, якщо це виборці, якщо це ми знаємо, хто вони, так, і оцю освіту їхню, так, їхні можливості, їхні комунікації, їхні навики професійні, то політика – це точно така сама сфера, бо треба знати добре галузь якусь певну і знати управління, тобто і поєднати це все. Це не має бути перешкодою. Які якості жінки відмінні від чоловіка, вона може використати в політиці? Чому вона буде корисною в політиці? І як вона може вплинути на характер нашої української і волинської політики? Давайте. Жінки менш корупційні, власне, через те, я не хочу сказати, що всі чоловіки корупційні, там, а всі жінки не корупційні. Так, це некоректно так говорити. Але оскільки жінка дуже дбає про громадську думку більше, бо вона до неї жорстка, що будуть казати там мама ваших дітей, вони більш до цього чутливі. Тому жінки менш роблять якихось
кроків, які би нашкодять їхньому публічному іміджу. Тобто їм не байдуже. Далі, жінки дуже хороші модератори, хороші комунікатори. І, власне, ті професії, які вимагають міжлюдського спілкування, використовують жінку. Тобто от такий жорсткий стиль чоловічий в лапках поведінки, коли чоловіки ставлять собі мету і досягають її, не дуже зважаючи на засоби. А жінки ставлять собі мету і зважають на засоби. І інколи можуть, ну, навіть ту мету змінити, трішки підкоригувати, але для того, щоб було це менш конфліктно, а їм так більш комфортно. І от оці дві протилежності і якраз дадуть той ефект, що це різні підходи до управління, різні підходи до рішень, і, власне, чим більше різних досвідів, тим краще рішення приймаються. Оце треба, ну, я вважаю, що всім запам'ятати. Ми підготували опитування лучан про те, що вони думають, чи варто жінці йти у політику, і взагалі чи відомо їм про таку гендерну квоту у законі про місцеві вибори. На цьому опитуванні ми завершуємо перший блок нашої телепередачі. Залишайтеся з нами. У наступному блоці ми будемо говорити про Волинський облавтодор та проблеми волинських дорожників. Я так думаю, що у нас повинні бути рівні жінки і чоловіки. І вони теж не менше знають, ніж чоловіки, може навіть більше. І розуміють, не менш розумні. Ви знаєте, скільки дозволяє виборче законодавство жінок? Ні. 30% квота цього року. Ну, значить, це неправильно. Я рахую, що повинно бути 50 на 50. Нормальні жінки, то що? Вони ж теж віддаті. Добре, хазяйки були б. Розкажіть, чому ви хочете в політиці? А тому, що інші не йдуть. Тому, що лінуються. Тому, що байдужі. Тому я в 60 років змушена йти. Жінка – це хоронителька домашнього вогнища. Тобто вона все для себе, все для дітей, все для сім'ї, все для держави, все для громади. А чоловік так, пішов туди, там покурив, там випив, там поспілкувався. І так собі байдуже, жінка в двох руках несе додому, а чоловік іде собі. От тому жінки повинні. В нас взагалі скоро матріархат буде. І буде краще, коли президентом або половина хоч Кабміну буде жінки. Я так вважаю. Гендерна квота 30% – це справедливо? Це перший крок до матріархату. Жінкам треба займатися дітям, сім'єю і благоустроєм хати, я вважаю. А в політиці є люди більш достойні, і хай вони займаються політикою так, як треба. Ви чули про те, що цього року гендерна квота є в 30%, кожна партія повинна мати жінок? Чула, але це нереально. Чому? Немає достойних жінок стільки? Я вважаю, що цим повинні займатися більш сильні мужі. Тут не в квоті справа, як на мою думку. Тут в основному, щоб жіночка, яка йде в політику, в себе взяла відповідальність, ну, на якісь ці дії і рухи, які вона, ну, планує робити. Тобто це, щоб не було пусто словством, а щоб її слова не розбігалися з ділом. І вона, ну, на рівні з мужчинами, це я розумію, що тяжко, але на рівні з мужчинами виконувати ті обов'язки на неї самою положено. По-перше, не такий корумпований, як чоловіки. А чоловіки, як то говорять, люблять гроші багато і не можуть ніяк, як то говорять, наїстися. Дякую. Цього тижня у Луцьку побили двох кандидатів у депутати, а в третього згорів автомобіль. Сергій Вірний, кандидат до Луцької міської ради від громадянської позиції, якого побили о 4-й ранку поблизу нічного клубу «Версаль», і Сергій Ришков, кандидат у депутати до Луцької міської та Волинської обласної ради від «Самопомочі», на якого напали о 9-й ранку у дворі житлового будинку, пов'язуються зі своєю активною громадянською позицією.
Автомобіль Олександра Хоменка, кандидата у депутати від «Нашого краю» до Волинської обласної ради, згорів у гаражі. Міліція уже спростувала чутки про підпали, причиною загоряння називає замикання електропроводки. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» вважають, що на високу явку під час виборів до місцевих рад 25 жовтня сподіватися не варто, оскільки волиняни досі не орієнтуються у тому, які вибори відбуватимуться. Цього тижня на Волині знову перекривали дорогу. Працівники товариства «Ковальсільмаш» у такий спосіб вимагали виплати заборгованої зарплати. Раніше дороги перекривали волинські гірники та дорожники. Їм нарешті почали виплачувати зароблене. Тим часом міністр енергетики і вугільної промисловості України Володимир Демчишин заявив про розкрадання 7 тисяч тонн вугілля, видобутого шахтою номер 1 Нововолинська, інформує канал 112 Україна. В області представили нового військового прокурора Луцького гарнізону. Ним став Євген Давидов. Раніше він працював заступником військового прокурора Кіровоградського гарнізону Південного регіону. В Україні вперше відзначили День захисника 14 жовтня. З цієї нагоди в області вшанували військовослужбовців різних батальйонів, луцькі ліцеїсти прийняли присягу, а на кладовищі у гаражі освятили пам'ятники загиблим на сході країни бійцям. У Луцьку відібрали майбутніх поліцейських. Про це інформує Волинське агентство розслідувань із посиланням на прес-службу волинських правоохоронців. Всіх кандидатів, які пройшли конкурсний відбір, за кілька днів запросять на навчання. Попри початок опалювального сезону, у Луцьку мешканці 40 багатоквартирних будинків лишилися без тепла і гарячої води через аварії на теплових мережах вулиць. Ремонтні роботи ще тривають. І всеукраїнський фестиваль графіті художників «Алярм» зібрав у Луцьку майстрів урбаністичного мистецтва. Художники з усієї України розмальовували стіни протягом 2 днів, але організатори обіцяють розтягнути фестиваль на всю осінь до перших холодів. Добрий вечір. Ви дивитеся передачу «Під градом змін». Щочетверга о 18:30 ми працюємо в прямому ефірі за підтримки Міжнародного фонду відродження. Сьогодні у нас трохи інший формат. Була перша частина розмови, а зараз у нас інший гість у студії. Я представляю вам Івана Мирку, директора департаменту інфраструктури та туризму Волинської обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір, друзі. Будемо ми говорити про дороги, про дорожників, тих людей, які кладуть дороги, і стан, в якому дороги перебувають у нас на Волині. 30 хвилин маємо на розмову. Тож, пане Іване, нещодавно дорожники перекривали автотраси у нас в області. Цим фактично вони заявили про ту проблему, яка була, їм не виплачували заробітну плату. Але зараз уже ситуація змінилася, так? Так. Уже вони частину коштів чи всі отримали? Виникла заборгованість по зарплаті в облавтодорі вже давно. І там вже пішла не тільки заборгованість чиста, вже й заборгованість на заборгованість. Тобто там вже були і по інші санкції також в облавтодорі. Все це відбувалося із-за того, що служби в службі доріг у Волинській області були заблоковані рахунки іншим підприємством, якому служба не платила гроші за виконані роботи ще до Євро-2012. І облавтодор – це така державна структура, вона дуже розгалуджена по Волинській області, там великий колектив. І в них своя, як то кажуть, є ще специфічна задача не тільки будувати дороги, а утримувати їх, чистити сніг, косити узбіччя, розчищати, робити такі поточні деякі ремонти, слідкувати за знаками і т.д. І вони мають дуже велику кількість людей. І коли у службі доріг не було грошей, щоб оплачувати роботи облавтодору, облавтодор не мав коштів, щоб щось робити в довг, в кредит. І вони не виконували робіт, а зарплата нараховувалася. Тому, коли ми говоримо про те, що відбулося зараз, коли оплатилися роботи облавтодору, ми повинні чесно казати, що прийшли гроші,
бо вони були заплачені облавтодору, але це були гроші за виконані роботи. А виконані роботи – це включають і зарплату, і матеріали, і податки, так, різноманітні. То ці прийшли гроші за виконані роботи, якась частина, але вона навіть не покрила заборгованості всю за зарплату, розумієте? Тому люди отримали за зарплату не за всі місяці, а тільки відповідно на що лишилося. І зараз облавтодор повинен максимально виконувати максимально великий об'єм робіт, щоб якось починати вилазити з тої ями чи прірви, куди він вже котиться на сьогоднішній день. Доводилося чути, до речі, такий прогноз, перспективу цієї організації, що, можливо, вона збанкрутує. Наскільки це відповідає дійсності, чи дійсно там така ситуація дуже складна? Ну, говорити про банкрутство, напевно, повинен сам облавтодор про це починати розмову. Але якщо будь-яка людина почула те, що я сказав, наприклад, що вони виконали робіт, наприклад, на 10 мільйонів, так, а мають там боргів за зарплату на 14 мільйонів, а також винні постачальникам там, на 25 мільйонів, грубо, так, то можна зрозуміти, що вони є банкротами. Якщо не поміняється ситуація. Неефективне керівництво? Чи в чому проблема? За великий штат, як можна оптимізувати цю роботу? Ну, служба автомобільних доріг, яка є власником доріг у Волинській області, розпорядником всіх коштів, так, їхні рахунки були заблоковані. Тобто вони, маючи на сьогоднішній день кошти на рахунку, маючи сьогодні відповідні тендери, тобто і облавтодор в них якусь частину роботи виграв на тендерах, маючи це все, облавтодор без авансових платежів не міг робити ці роботи. Тобто він фактично, якби було все нормально, то служба доріг би дала аванс облавтодору. Вони взяли ті гроші, купили матеріали, паливо і почали робити якусь роботу. Зробили за місяць і отримали, здали акти виконаних робіт і отримали кошти. Але цієї процедури не відбувалося. Тобто вони були зобов'язані протягом там 3-4-5 місяців робити роботи за власні кошти свої. І, можливо, десь якби були розблоковані рахунки, їм би заплатили. Але вони не мали, вони не мали своїх оборотних коштів, щоб зробити цю роботу. Вони є державна структура. І вони, скажімо так, можна говорити, що накручували відповідну зарплату, мусили платити людям, люди виходили на роботу, щось робили, щось не робили. Власне, от про роботу давайте поговоримо, про її якість, тому що у водіїв є дуже багато зауважень до роботи дорожників, і не можна ж сказати, що на Волині у нас ідеальні дороги, навпаки. Очевидно, вони далекі від того стану, в якому би мали бути, і коли європейці приїжджають до нас, чи навіть українці, які тривалий час в Європі побували, приїжджають назад додому, і вони просто, боже мій, куди я потрапив, куди я приїхав. Претензій є дуже багато. Як ви відстежуєте якість виконаних робіт? Насамперед, ми повинні зрозуміти, що дорога – це теж є такий товар, так, за який, який можна купити, треба за нього заплатити і треба, ну, і користуватися. І відповідно від якості і ціни за цей товар ми отримуємо послугу цієї дороги. Так? Ми повинні зрозуміти, що дорога не є дешевою, не може бути дешевим товаром дорога, і його постійно потрібно тримати в порядку, цю дорогу. Тому не буває чудес, що ось ми там маємо якихось, маємо на Волині величезну мережу доріг, там 6 там, з лишнім тисяч кілометрів, і ми думаємо, що якщо ми будемо вкладати в них щороку 100 мільйонів, то все в нас буде добре. На жаль, ні. На жаль, наші дороги вже зносилися, і
В них треба поновлювати ці всі дороги, робити відповідні ремонти, і капітальні, і поточні, і тільки тоді вони будуть в нормальному стані. Але їх треба, звичайно, ще треба порівнювати. Треба дивитися навколо, які дороги в Рівненській області, які дороги у Львівській області, яким коштом їм вдається ці дороги в такому стані тримати. А люди, що їздять, вони бачать, що в принципі на Волині одні з найкращих доріг серед наших сусідів, а коштів ми на них щороку витрачаємо набагато менше. Давайте зараз ми зробимо невеличку паузу, у нас є сюжет, ми його подивимося, а далі продовжимо нашу розмову. Ця акція вже повторна. Повторна тим, що 14 вересня відбулася така акція по перекриттю доріг магістрального значення, але дещо ми були розпилилися майже по всіх дорогах. І від 14 вересня по 28 вересня результатів нашої акції, нашого страйку немає. Чому? Із-за того, що заробітна плата, як була не виплачена з березня місяця по серпень включно в розмірі більше 11 мільйонів, десь за півгодини до цього страйку, зателефонував сам міністр Пивоварський Андрій Миколаївич. Просив людей проінформувати, що готується постанова Кабінету міністрів, вона є готова, проєкт завізований у Мінфіні, тобто у міністра Яресько. Крім того, розглядає сьогодні-завтра, має завізувати цю постанову Кабінету міністрів, я розкажу яку, Міністерство юстиції. Міністерство юстиції розглядає з букви закону про розрахунок держави з підрядчиками, які заборгувала держава біля 1,7 мільярда гривень з 2011 року. Нас цікавить, звичайно, щоб нам розблокували рахунок у Волинській області. От ми нагадали фактично те, що відбувалося у цій сфері, як дорожники відстоювали свої права. І говоримо про ті проблеми, і про дороги самі, про їхню якість говоримо сьогодні. Якщо повернемося ще до тих ситуацій, які є в організації, в облавтодорі, так, дійсно люди можуть опинитися на вулиці, якщо не розв'яжеться проблема. Як влада обласна, ви є її представником, може в цій ситуації посприяти, як може допомогти розв'язати ці проблеми? Ну, на мою думку, проблемою підприємства повинен займатися його власник. У нас сьогодні на Волині є чимало дорожніх підприємств приватної власності. І чомусь ніхто з влади не звертаються до влади ті приватні власники, не кажуть, ой-ой-ой, що мені робити, як мені, поможіть нам, будь ласка, щось зробіть, і т.д. і т.п. Да, сьогодні власники підприємств самі визначають долю підприємства. У нас є жорстка конкуренція, звичайно, на Волині. Ми повинні, сьогодні дорожники, скажімо так, борються за клієнта, сьогодні проводяться тендери, сьогодні є можливість вибрати з дорожників, кого ти хочеш. І кожен власник чи його топ-менеджер планує свою діяльність і дивиться, скільки йому треба мати людей, скільки йому треба мати техніки, щоб робити ті роботи, які вони планують, які вони можуть, скажімо так, вирвати на цих тендерах. Тому власник облавтодору повинен в першу чергу займатися і думати про своїх людей, в першу чергу. Облдержадміністрація не є власником.
цього підприємства. І обласна рада теж не є власником. Але як виникає проблема? Коли виникає проблема, то люди починають перекривати дороги, і це вже починає стосуватися в тому числі. Ну, люди, справа в тому, так. Чому перекривались дороги, ви зрозумієте? Сьогодні рахунки служби автомобільних доріг були заблоковані приватним підприємством, якому служба автомобільних доріг винна, там, наприклад, кажемо, грубо, 40 мільйонів гривень. Це ж теж в тих 40 мільйонів там теж є зарплата. Це є зарплата підприємства Броварське ШБУ, де теж людям, певно, щось не заплатили. Власник цього підприємства воює, відстоює свої права, подає в суд, блокує рахунки служби доріг, щоб забрати свої гроші. Ви розумієте, так? І він воює за це. І за цього заблоковані рахунки служби. А облавтодор – це ще інша фірма, скажімо так, іншого власника, яка виграла тендер служби доріг. Орієнтується тільки на службу доріг, має великий штат людей, виграла тендер, хоче робити якісь роботи, робить навіть їх, а служба доріг їм не може заплатити гроші, тому що питання блокування в Києві не вирішується. Тому що Київ не платить, бо це служба доріг є філіалом, скажімо так, служби в Києві, а вони не платять свої борги, розумієте? Тому облавтодор в даному випадку він є заложником цього питання. І якщо ми тоді порівнюємо з іншими підприємствами, якщо деякі в підприємствах падають об'єми робіт, то вони або шукають інші місця, де можна ці об'єми робіт збільшити, або оптимізують склад свій, когось звільняють. Когось переводять на якусь іншу роботу. Це робота власника. Не може адміністрація постійно займатися чужими для себе, скажімо, такими, не чужими, а не своїми справами. Повинен цим займатися Київ. Це повна відповідальність власника облавтодору. Давайте ми вже так про проблеми дорожників поставимо крапку сюжетом. Марія Доманська зустрілася із головою профспілки дорожників. Зараз пропоную послухати його, а далі вже поговоримо саме про дороги. Ну, дійшли, надійшли кошти в облавтодор. 14 мільйонів надійшло. Із них 11,6 мільйона виплатили на заробітну плату. Заробітна плата виплачена за липень місяць включно. Тобто з березня те, що боргували, з березня по липень включно. За серпень не виплачена заробітна плата в зв'язку з тим, що дещо не вистачило коштів. За серпень це заробітна плата 2,6 мільйона. Служба автомобільних доріг розрахувалася на даний період з Волинським облавтодором розрахувалася по боргах, але заробітна плата за серпень все ж таки не виплачена. Тут причин багато. По-перше, що в такий період Волинський облавтодор працює збитково, вже не прибутковий, працює збитково вже так близько 5-6 років збитково працює. Немає оборотних коштів і вони не можуть виконати більші об'єми робіт. От. Крім того, ще служба автомобільних доріг дала аванс 4 мільйона. 4 мільйона аванс – це не під заробітну плату, а під виконання робіт, тобто підготовка доріг до зимового періоду, підготовка механізмів до зимового періоду, і придбання матеріальних ресурсів, це і пальномастильні матеріали, і необхідно заготовити піщано-соляну суміш і закупити сіль. Вже десь 11 вагонів солі вийшло, це десь приблизно 1190 тонн солі. До цієї солі потрібно вивезти пісок, перемішати і буде піщано-соляна суміш. Всіх вагонів замовлено десь 17 вагонів, замовлено всіх. Звичайно, вони повинні були облавтодор розрахуватися і розрахувалися за борги попередніх років,
посолі, десь 350 тисяч, і дати частковий аванс для того, щоб прийшла ця сіль. Сіль почала поступати, і вони почали вже готуватися до зимового періоду. Крім того, ще закуповують частину щебня, частину бітуму для того, щоб виконати ямковий ремонт перед зимою. Ми дивитися передачу «Під градом змін», говоримо про дороги і проблеми дорожників. Їм не виплачували дуже довго заробітну плату і лише частину зараз виплатили після того, як вони перекривали дороги. А тепер хочу вас, пане Іване, поцікавитися. Ну, ми всі дуже часто бачимо, насправді, як дорожники працюють в різну погоду і навіть в дощ можуть класти асфальт і в сніг. І, безумовно, це викликає обурення. Завжди це викликає обурення, що це відбувається не так, як би мало відбуватися. Так? Хто моніторить роботу дорожників, хто стежить за тим, як вони її виконують, і чи реально притягнути до відповідальності за те, що, наприклад, щойно покладена дорога, за якийсь там місяць-другий вже вона знову в ямах. Щоб почати, навіть не знаю краще, щоб... Звичайно, дорога – це такий товар, який не виробляється на заводі. Під дахом, де нічого не капає, так, нема ні жари, ні холоду, а ідеальні умови для виробництва ідеального товару. Це не завод. Це природні умови, які є на вулиці, такі вони є. І звичайно, що це все впливає на якість робіт. І якщо я сьогодні буду казати, що такого не було, ну це неправда. Дорожники, буває таке, що трапляється, що під час виконання робіт йде дощ. І тут треба, перш за все, треба приймати швидко рішення. Просто-напросто. Треба слідкувати за цим і приймати рішення. Якщо пішов дощ, треба зупиняти роботу, пересилити себе, можливо, і для когось, якщо хтось от хоче робити і в дощ і все, і зупиняти таку роботу. Це обов'язково і переважна більшість все-таки таких рішень є. Але це одна сторона. Друга сторона, що хтось, знаючи навіть, що там мокро, бруд, і він робить цю роботу. За таке треба карати, ну, на це треба реагувати і зупиняти таке і карати. Хто має реагувати? Дивіться, що в нас відбувається? В нас, наприклад, є замовник, власник доріг. Ось візьмемо, наприклад, на прикладі міста Луцька чи Ковеля, візьмемо так, маленький приклад такий. Місто Луцьк має дорожню мережу. Вона сьогодні має, наприклад, там, мільйон гривень на вулицю Паркову. Так? Що відбувається, грубо кажучи, місто розробляє документацію, місто відповідно наймає підприємство, яке буде робити ці роботи, і місто наймає підприємство, яке буде контролювати цю роботу, проводити технічний нагляд. Так? І цей технічний нагляд має зобов'язаний контролювати ці роботи. Це така система дії в нас на сьогоднішній день. Дивимося ситуацію. Значить, те підприємство, яке контролює роботи, повинно реагувати на такі випадки, якщо десь в дощ роблять, і не дозволяти. Бо заставляти щось переробляти. Так відбувається насправді? Були насправді, такі випадки, насправді такі випадки були. Я забувся, як називається ця вулиця, але був у нас такий випадок,
робилася вулиця, чи то ветеранів, чи яка. І мені в Фейсбук виставили відео з тим, що ось прийшов дощ, а там докладають асфальт. Ну, все було видно з відео, так, був дзвінок від мене. І виконавець робіт сказав, було дійсно прийнято неправильне рішення. Звичайно, що в таких випадках інколи треба пожертвувати там півмашиною чи машиною асфальту, яка, до речі, там на сьогоднішній день коштує там 15-20 тисяч гривень, так? І, ну, і не продовжувати ці роботи. Тому вони той кусочок просто переробили, показово сказавши, що ну, ми не очікували, що пройде дощ, але вони це переробили. Але як ми бачимо, багато випадків, що поки громадськість не тисне пальцем, так, то, власне, і ніякої реакції і не відбувається. Я хотіла зауважити, ви вже згадали соціальні мережі, і там дуже так гарно, гостро, швидко реагують люди. Наприклад, коли велодоріжка закінчується сходами, в нас є такі випадки, або коли малі архітектурні форми посеред велодоріжки стоять. Ну, для цього треба просто здоровий глузд мати, щоб таке робити. Ну, от, наприклад, я вам розкажу про велодоріжки. Адже наш департамент розробив робочу групу по будівництву та проєктуванню велодоріжок в області, по містах і в області. І ми зробили розпорядження голови, якому запропонували всім містам, в тому числі, що при будівництві чи реконструкції, чи капітальному ремонту вулиць обов'язково вже планувати, проєктувати і будувати велодоріжку. І щоб ви зрозуміли, не можна сьогодні за один раз побудувати всі велодоріжки одночасно. Правда, неможливо. Напевно, якимись частинками треба робити. Але робити це, щоб воно мало, звичайно, якесь логічне завершення. Тому я пам'ятаю цю дорогу, пам'ятаю цю велодоріжку, і вони зробили, в них був об'єм робіт, був початок і кінець, вони там зробили ремонт дороги, і відповідно вони там зробили той кусочок тротуару, і там зробили кусочок велодоріжки. Вона мала свій початок, вона мала свій кінець. Тому це треба людям теж розуміти. Звичайно, що вони там потім виправили помилку, можна було по-різному теж її і закінчити. Вони закінчили її так досить брутально закінчили і самі на себе, як то кажуть, гнів людський напрямили. Щоб ви розуміли, у Львові, оскільки я дуже тісно спілкуюся з людьми, хто будував і розробляв ті доріжки, от ми з Юрою Вінкоюцею над цим дуже сильно працювали разом ще до того, як я став навіть чиновником, і Юра, зокрема, у Львові на сьогоднішній день 70, здається, кілометрів велодоріжок. Ви що думаєте, що їх побудували за один день? Так, в них теж були конфлікти, в них теж робилася та стометровка. Теж на ній було 100 метрів велодоріжки, яка закінчувалась нічим. Але пройшло 5 років, і ми маємо сьогодні у Львові, наприклад, 60 кілометрів велодоріжок. Маємо завершувати розмову, але я ще хочу поцікавитися, які в нас дороги найгірші, в найгіршому стані на Волині, можете назвати? В цьому році надзвичайно сильно зруйнувалася дорога Луцьк-Маневичі та Луцьк-Володимир-Волинський. Дуже потужно. І... Коли плануєте ремонт? Ми плануємо, ми сьогодні в спільній команді з головою адміністрації вибороли, скажімо, гроші на Луцьк-Львів. І це буде реалізовано. 38 мільйонів гривень. 38 мільйонів – це всього-навсього за один місяць, тільки поступлено перенадходження. Ми плануємо, що, можливо, буде 300-380. Думаю, ми зробимо цю дорогу класно і покажемо, що… Коли вона буде? Я думаю, за рік-півтора вона повинна бути. Це її треба робити рік-півтора. Це не все так просто, там жах. Тому на Маневичі буде чекати дорога своєї? По Маневичах, по інших орієнтуємося на гроші з державного бюджету, орієнтуємося на гроші з фонду регіонального розвитку і орієнтуємося на кредитні гроші від Республіки Польща.
Мусимо вже завершувати цей ефір. На жаль, тому що маю ще запитання, але, очевидно, доведеться іншим разом їх вам поставити. Дякую вам за те, що ви до нас прийшли. Нагадаю нашим глядачам, що Іван Мирка, директор Департаменту інфраструктури та туризму Волинської обласної державної адміністрації, був сьогодні гостем нашої студії. Ви дивилися передачу «Під градом змін».